Неймовірна історія порятунку. У Кропивницькому небайдужі врятували з річки вівчарку. Собака впав у воду, однак через тонку кригу ніяк не міг вибратися самостійно. На допомогу бідоласі прийшли перехожі. Як усе було, знає Олена Бринза. Цей пес у родині ще малим цуценям з'явився 3 роки тому і став не просто чотирилапим другом, а улюбленцем сім'ї. Хороша, добра, вірна собака. Настоящий друг чоловік. 4 дні пошуків Дінара стали найважчими для родини. Він у нас домашній. Він, погода була 26-го числа дуже сильна. Сильний вітер піднявся. І відкрились ворота. І втік. Ну, як молодий, йому 3 рочки. Ми його шукали. Скільки кілометрів об'їздили, ми навіть не підраховували. Об'яви давали во всі наші організації. А мені малий підходить і каже, що мам, я загадав желання, як тортик на тортику свічку задував, каже, загадав желання, щоб Дінар вернувся дому. А це відео зняли школярі, які побачили собаку в річці. Пес із останніх сил намагається вибратися з води на кригу, однак та занадто тонка. На гвалт хлопчаків відреагував чоловік, який проходив повз. Він ліг на край набережної, схопив собаку за ошейник і витягнув на берег. Як він взагалі оказався там в річці, то ну непонятно до сих пор. Ну, дай Бог здоров'я всім, хто зробив такий подвиг. Спасибо всім батькам, які виростили таких дітей. Спасибо тому мальчику, мужчині, я не знаю, не бачила його. Ну, дуже-дуже сильно ми благодарні від всього серця. Це просто до сльоз. Спасителем виявився 25-річний баскетболіст Олександр. Розповідає, того дня поспішав на роботу, однак побачивши собаку в біді, не зміг пройти повз. Я побачив, як собака плаває, підійшов туди, там стояли ці 3 школьника, говорю, пацани, говорю, ну, будемо щось робити. Вони говорять, у нас не вистачає сил, ми, в принципі, не можемо її достати. Дівчина пыталась її достати перша, але у неї теж фізичної сили не вистачило, так як щенок був, ну, доволі таки вже великий. Я лежав на вот этом бордюрчике, который там прямо перед речкой, то опустился на пол корпуса вниз. Я ее просил, я кричал, я говорю, пожалуйста, пливи сюда, то она подплыла, за ошейник вытянули. Собаку господарям передали волонтери із зоозахисної організації. Вони приїхали забрати пса до притулку та, побачивши, впізнали оголошення в соцмережах. Непосидючому ж Дінару господарі тепер шукають 4-лапу наречену і вже не відпускають від себе ні на крок. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.